стріляли, хлопці були там на вулиці, вулиця ця Шевченка, вулиця Шевченка, наприклад, вони мене все стріли. Сказали, щоб я не йшов в ліс, а йшов дорогою до Новобітича. Ну я пішов цією дорогою. З Коцюбинського до Новобітича? Так, і там возле кладбища ще було три наші хлопці, в общем, там, з пов'язками. Теж провірив документи, каже, йди. В общем, пропустив, да. Вони там щось бігали возле кладбища, кажуть, бігом проходять, я прийшов. Угу. От така ситуація. І це рух з боку Ірпіня йде, да? З боку Ірпіня в сторону... Там, як, близько дороги. Коло дороги, де дорога йде, от, і там, де поїзд, електричний ходять. Ну, по цій дорозі йшов. От так. Ну, так, прийшов, потім до мами прийшов, до новостроїв. Так що акуратно ходить, хто там їхати, не знаю. Ну, да, що в Коцюбинському небезпечно вже сьогодні. Ну, просто мені сказали, уходь. Ну, я пішов. Там були в нашій формі хлопці, і ця варта. Розумів.